Палкі обійми та сльози радості. На плацу одного із підрозділів Нацгвардії у Львові командири Азову зустрілись зі своїми рідними. У Туреччині п'ятеро захисників Маріуполя були з вересня минулого року. Тоді Україні вдалося провести великий обмін. Додому із російського полону повернулися 215 людей. За умовами обміну командири Азову мали до кінця війни залишатися у Туреччині. Але зрештою українським дипломатам вдалося повернути героїв додому. Вони воювали заради України. Героїчно воювали, абсолютно. Вони прийшли через російський полон. Потім більше 300 днів вони були в Туреччині, їм час бути вдома. Україна завжди буде вдячною кожному і кожній, хто б'ється за неї, нашим воїнам, нашим героям. П'ятеро героїв командирів Азову спілкуються із пресою. Жодних деталей перебування за кордоном не розголошують, лише радіють поверненню. Але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту, я хочу подякувати всій команді, я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик, дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися. Азовці запевнили, вони готові допомогти наблизити перемогу та повернутися на фронт. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета. Найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога. Ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. У полоні росіян залишається чимало українців із Азовсталі, але деталі їх звільнення президент не розголошує, як і справу про повернення командирів Азову із Туреччини. Я б не хотів би, якщо чесно, вдаватись в деталі. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб всіх повернути. Повернення азовців стало справжньою несподіванкою не лише для всіх українців, а й для рідних бійців. Про те, що син приїздить на батьківщину, не знала і матір Святослава Паламаря. Ми чекаємо хлопців всіх з полону. Це є біль кожної мами, повірте. Дочекатися, щоб були вони тут, і перемога. Найголовніше, щоб була перемога. І щоб швидше всі повернулися. Не знаю, по команді. По команді? Ідемо. Все, дякую вам. Так. Дуже дякую. Всім дякую. Дякую. Дуже дякую. Дякуємо за вашу роботу для перемоги України. Візит президента України до Львова завершився спільним молебнем за Україну, на якому були присутні тисячі львів'ян. Зі Львова з вірою в перемогу Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.